Опа, а що то є? Залупатися до нас в такий дивний спосіб, щоб скласти тіко бика в одній точці, та ще й прямо на околицях Кринків? Рибаки, то у вас такий різновид загравань? Ну-ну. Пілоти FPV команди Кліми Птахів-Мадяра терпляче чекав, щоб долетів супроводжуючий дрон Мавік для зовнішнього фільмування. Але так і не дочекався, розійшлись їх шляхи. Результат вам і так сподобається, тому. Та є перша фаза утилізації, коли боєприпаси розігріваються, оливочки потрошки починають пехкати, і діло доходить до нормальної детонації. То вже після бадабумний пейзаж. Оператор Мавіка реально йшов не у такт і полетів на змінку момент основної детонації. Ну, а це те, що залишилося зі складу хрубачого БК у результаті. Нічого не залишилось. Добре, гепнуло. Самозачистилося все. Рубаки, чекаємо наступні партії підвозу БК. Працюватимемо і рухомий, і складений, як то кажуть, мотлох. Йдемо далі. Непогана спроба хробаків встановити прямо на першій лінії, ось у цій будівлі, пункт спостереження у вигляді відомого вам вже Мурома. Подивимося трошки ближче. Через дача була, двері відкриті. Ось тут вони встановили того Мурома. Гарна спроба. Не розумію, нахрена лише та бочку пластикову запхали. Спокійне відпрацювання. Працює FPV-дрон багаторазового використання. Оп. Що, давай не прийби. О, прям на цілі. Охуєть, давай. Приблизись. Ти блялий красава. Дивимося ззовні. Працює народний дрон F7. Гарно так. Па, скинув. Екзотичну, саморобну і дуже потужну. Дивимося. Три, два, раз. Оп. І пішла гаряча вода по трубам, як то кажуть. Пропалює стелю і глибоке проникнення робить свою роботу. Вірне рішення у випадку боротьби з Муромом, адже він не завжди притерпає від прямого влучання, ну і дрон залишився цілий. Ну та й дивимося відео безпосередньо саме з цього F7, котрий паралельно, крім того, що наносить враження, ще й потім робить до розвідку. Зафільмував, вон дірочка залишилася у стелі, муром знешкоджено, а дрончик повертається додому для повторних операцій. О, на поверненні дрон фіксує, що хробачня знову вивісила своє лайно цурове на стовбі. Якийсь камікадзе тим займається, бо повернутися з цього сектору живим у хробаків шансів практично нема ніщо. А ось стовпчик дуже перспективний. Гарний стовпчик. Але ходімо далі. Куди? Пізнаєте? Прямо до складу БК. Ось він. І хробачня починає рухи. Ну а далі ви вже бачили. Вон хтось бігає, хтось щось носить. То якраз вечір був вже такий погано видно звичайним дроном, вони там таскаються. З вечора, до речі, ми таки ще раз гепнули по тій газельці, котра опинилася потім коло повного склада БК. Але то не мало результату, бо ми не знали, на що треба проєктувати, проєктувати свою увагу. А вже на ранок якийсь єбалдєй забув закрити ворота. Ось це вам людський фактор. Наступний наш крок, звісно, не вимусив на себе довго чекати. Нормально, єбалдєй.
проїхався на буханцю. По темному. Гуд. Дуже шкода, людський маєток, але використовувався він не за призначенням. При сліві тут напрошується згоріла хата, найгорить сарай. От така кіпа дрив. Теж зайнялася.